лично, только к нему, в его пространство. В его пространство. Центр стремительства. Не ведись, не ведись, не ведись, не ведись. Спокойно, спокойно. Спокойно, Миша, спокойно. Спокойно. Пусть центр. Плотнее к нему. На свою дистанцию уводи. Спокойно, Миш, спокойно! Спокойно, Миш, спокойно! Станцируйся!
У цьому двобої перемогу отримав спортсмен у червоному куті Лесниченко. І став чемпіоном України в ваговій категорії 71 кг. Готується пара наступна. В червоному куті Андрієва, в синьому куті Савєлєва. Конкуренты появились. По десятке собирают. Go.
Отстань! Посмотри на его. Отпусти! Все записано. В цьому двобої перемогу отримала спортсмен у синьому куті та Валерія Вайсана, чемпіон України у категорії 64 кг.